Каже, послуга Кремлю, дивне інсценування та підрив довіри. Більшість світових ЗМІ сьогодні вийшли із критичними статтями щодо вбивства нашого колеги Аркадія Бабченка. Дописувачі переважно сходяться на тому, що спецоперація СБУ принесла Україні більше шкоди, ніж користі. Чому дивне воскресіння Аркадія Бабченка – це піар-подарунок для Кремля? Із таким заголовком вийшла стаття у британському виданні «Індепендент». У ній автор Олівер Керол обґрунтовує, що тепер довіра до нашої країни у світі під питанням, а саму операцію називає незрозумілою і сподівається, що невдовзі спецслужби наведуть більше суттєвих доказів і деталей. Аркадій Бабченко помре іншим разом. Таке пише французьке «Ліберасьйон». Автори матеріалу хвалять Бабченка за гарно зіграну роль, утім називають операцію дуже спірною. Вероніка Дорман і Себастьян Гобер пишуть, інсценування вбивства викликає багато питань, тому те, що здається тактичним успіхом, у підсумку може обернутися фіаско для України. «Ліберасьйон» також нагадує, більшість розслідувань політичних убивств в Україні так і не завершено. Після вбивства Аркадія Бабченка був розкритий несподіваний поворот ним самим. Так Ніл Макар назвав свою статтю для американського The New York Times. За словами автора, організатори дивного інсценування погано пояснили його причини. Дописувач також згадав критику «Репортерів без кордонів», які вказали, що для влади у будь-якій країні дуже небезпечне маніпулювання фактами. Фейкове вбивство у Києві. Під таким заголовком вийшла стаття на шпальтах швейцарського Neue Zürcher Zeitung. За емоційним напруженням Маркус Акерет порівнює події тих 24 годин з американськими гірками і підкреслює, у світлі російсько-українського конфлікту, атмосфери пропаганди і антипропаганди дії української влади особливо шокують. Утім, автор переконаний, хоч СБУ останніми роками підірвало довіру суспільства до себе, загроза життю Бабченка не підпадає під сумнів. 3 кулі у спину Бабченка і всі фейкові. Під таким заголовком вийшла стаття російського глядача Павла Локшина у німецькому Die Welt. Автор наголошує, спецоперація підірвала довіру до журналістів української влади і стала подарунком для Кремля. Невже не було іншого способу захистити Бабченка, запитує автор. Надія Душина, Заман, АТР.